Слов'янську менше виробляють солі і м'ясопродуктів. Про це на засіданні виконавчого комітету Словміськради повідомив начальник відділу економіки Сергій Муковнін. Натомість, порівняно з 2011 роком, зросли обсяги виробництва коксового обладнання, електрофарфору, кислотостійкої плитки та безалкогольних напоїв. На жаль, продукції, що відповідає міжнародним стандартам якості, надто мало. Усього 14% у загальному обсязі. Щодо прибутків, то Слов'янськ підтверджує статус міста купців. За 6 місяців цього року чи не найбільше зросли прибутки підприємств роздрібної торгівлі і ресторанного бізнесу. Об'єм розничного товарообороту підприємства розничної торгівлі і ресторанного господарства в отчетному періоді 316,6 мільйона гривень, що на 21,8% більше відповідного періоду минулого року. Окрім того, за півроку в торгівлі створили 40 робочих місць. І ще про гроші. За попередніми підсумками, в середньому слов'янці заробляють 2515 гривень, а от середня пенсія складає 1449 гривень.